Ця от істерія стосовно цього питання, вона визвана навіть, от, я думаю, що істерику цю почав голова обласної ради. Бо він не певен в своїх позиціях на своєму, ну, стосовно свого місця. От і все. І Чабан, він йде дійсно наступним по списку в партії «Солідарність». Але він завжди хотів бути депутатом обласної ради. І намагання його стати депутатом обласної ради не залежить від хто є зараз головою обласної ради. Він йшов на вибори, він дійсно працював, і він зайняв не останнє місце, він набрав майже 1500 голосів. Порівняно з іншими політичними силами, це показник дуже добре. Він хоче стати хоче депутатом обласної ради, і він заявляє про те, що дійсно у нього є амбіції стати головою обласної ради. Чому ні? Євген Миколайович, ви знаєте, що він в нас людина дуже така активна і в політичній сфері, і в соціальній, і як бізнесмен дуже достатньо успішна людина. В нього дуже багато проєктів різних. І ми дійсно це відслідковуємо, що він спілкується з багатьма політиками всеукраїнського масштабу. Так? І в нього дійсно декілька є проєктів, на які він хотів би перейти. Я думаю, що він заявить більш конкретно самостійно, проте вихід з «Солідарності» обумовлено тим, що він хоче далі рости в іншому напрямку і, можливо, підтримати іншу політичну силу. Під політичну силу мається на увазі РПЛ? РПЛ також він розглядав. Ну, він дуже підходить до цього питання. По-перше, його турбує колектив, турбує, наскільки політична сила зорієнтована на те, щоб давати позитивні, скажімо, результати для громади. Ну, він розглядав також цей проєкт, проте я вважаю, що він не визначився ще поки що.